Я сподіваюся, ви вже бачили, в нас ставка по іпотечному кредитуванню вперше 10%, менше навіть 10%, тобто банки поставили 9,99%. Практично більшість банків вже на цю ставку перейшли. Буквально от останніх 2-3 тижні якраз навіть мені просто смски приходять про те, що звертайтесь, іпотека, ви такого не бачили, іпотека під 10%. Ми ведемо діалог з бізнесом, з забудовниками. Вони кажуть, це чудовий сигнал, вони готові розвивати цю галузь в подальшому.